Виходити на пенсію можна не в 60 років із сумами значно вищими, які пропонує пенсійний фонд навіть при наявності 30-40 років стажу. Саме такі пенсії я оформляю українцям не перший рік і готова вам також із цим допомогти. В описі цієї сторіночки є посилання на мій телеграм-канал, де я кожного вечора розказую, що таке приватна пенсія в Україні, як це працює під міжнародні гарантії, яка програма підходить людям різного віку і який пенсійний капітал ви можете сформувати. До речі, приватна пенсія це така річ, яка передається в спадок, якщо ви не знали, а ще вона дає право на податкові пільги. І також ці програми передбачають фактори захисту фінансового для нас і для нашої сім'ї. Щоб більше з усім розібратися і оформити собі таку програму, запрошую на персональні безкоштовні розмови і також на ефіри почерпнути інформацію, яка може кардинально змінити ваше життя. До зустрічі!